Ліхман у студії. Добрий вам вечір. Етапом із Києва до Харкова Юлію Тимошенко таємно із першими півнями відправили на зону. Тюремники запевняють, що до в'язниці екс-прем'єр відбула просто із комфортом в автобусі з м'якими диванами та з 12 валізами особистих речей. Розповіді пенітенціарної служби обурили доньку Тимошенко. Те, що лідерку батьківщини незаконно і завчасно відправили у колонію, наголошує її захист, адже рішенням Шевченківського суду екс-прем'єр арештовано у справі ЄСУ і має перебувати у Лук'янівському СІЗО до того часу, поки той же Шевченківський суд постанову не скасує. Те, що Тимошенко вже за межами Києва, її оточення дізналося випадково. У 6 ранку соратники екс-прем'єра приїхали до СІЗО, аби передати їй на прохання рідних передачу до свят. Однак черговий повідомив, жінка із таким прізвищем та ім'ям у Лук'янівському ізоляторі не утримується. Народних депутатів, які згодом приїхали з'ясувати, куди зникла їхня лідерка, півгодини тримали на порозі. Не о 6-й, а о 8-й ранку у комфортабельному автобусі та із 12 валізами Юлію Тимошенко відправили до харківської колонії. Вже пізніше роз'яснюють тюремники. Лікарі, що самого ранку оглядали екс-прем'єра, підтвердили – здоров'я ув'язненої дозволяє її перевозити. Крім того, Тимошенко поїхала у комфортабельному автозаку, де можна навіть помитися. Та наданий висновок про те, що дозволяється транспортування даної особи. Для самого транспортування було залучено комфортабельний автомобіль, в якому передбачені два м'які дивани, є умивальник, біотуалет, тобто належні умови для транспортування. Інформацію про те, що Тимошенко почувається здоровою, а речей в неї назбиралося на 12 валіз, спростовує її донька Євгенія Тимошенко. Вона вперше звернулася до журналістів. У відеозверненні просила не тиражувати брехню від влади. Щоправда, звідки в неї така інформація, не повідомила, адже на власні очі вона не могла бачити, як вивозили її матір. Мою маму вранці винесли на руках, по-звірячі кинули в автозак, незважаючи на її важкий стан здоров'я, та повезли в невідомому нам напрямці. Про це не повідомили ні мене, ні адвокатів. Я прошу вас припинити розповсюджувати брехню про 12 валіз, які зараз, як говорять, прямують з неї. На зону Юлію Тимошенко відправили незаконно, обурений її захисник Сергій Власенко. Пенітенціарна служба порушила цілу низку кримінально-процесуальних норм, розказує адвокат. По-перше, у справі ЄСУ на його підзахисну накладений арешт. І без рішення суду її не можна переводити з СІЗО до будь-якого іншого закладу. А по-друге, Власенко переконаний, що до тюрми Тимошенко перевезли за усною вказівкою перших осіб держави. Адже через те, що повний текст постанови апеляційного суду був зачитаний лише вчора о 6-й вечора, часу на підготовку документів щодо етапування Тимошенко у пенітенціарної служби не могло бути. При цьому вчора сказали, що вчора ще, виявляється, в робочий час засідала якась комісія по розподілу, яка розподіляє людей, хто де повинен відбувати покарання. І це все теж нібито відбувалося в робочий час. Це теж повна неправда, тому що це неможливо. Я був тут до 6-ї години вечора, і вчора мене практично офіційно повідомили про те, що ніхто не збирається Юлію Володимирівну нікуди переводити, що немає ніяких для цього підстав. Услід за Тимошенко до Харкова вирушила і група народних депутатів від батьківщини, аби дізнатися, в яких умовах перебуватиме їх лідерка, як себе почуває, та порадитися, що робити далі. Євгенія Моторевська, ТВАІ. Вже по обіді Тимошенко привезли до Качанівської колонії на Харківщині. До приїзду готувалися заздалегідь. Дорогу в напрямку цього району підлатали, розповіли місцеві мешканці. Нині навколо колонії загони міліції, біля входу місцевий осередок батьківщини. Він влаштував там пікет. Зранку біля колонії лише знімальні групи. Згодом приходять перші активісти батьківщини. Дізналися про етапування Тимошенко, прийшли підтримати. Уже і передачу готують. Бо я 900 рублей пенсії получаю, зроблю буженину і принесу. О пів на другу до воріт колонії під'їжджають 4 автомобілі. Правоохоронці по секрету кажуть, у мікроавтобусі із затонованим склом Юлія Тимошенко. Згодом офіційне підтвердження. Начальник виправного закладу доповідає, засуджену доставлено згідно з нарядом пенітенціарної служби. Коли я у неї спросив, Юлія Володимирівна, як ваше стан здоров'я, вона сказала, устала в дорозі. Тимошенко ізолюють від решти засуджених, кажуть у колонії. Такий закон, поки розслідується ще одна кримінальна справа щодо неї, контакти з іншими засудженими заборонені. Екс-прем'єр перебуватиме у тимчасовому ізоляторі. Кімната розміром 31 квадратний метр. Окремий санвузол, душова кабінка. Нічого не робили заранее, не готувалися.
Вы знаете о том, что наше учреждение проводит политику на приведение условий и содержания к европейским стандартам. Так что она содержится в обычном помещении. Значит, два человека, то есть она і ще одна слідчина арестована. Лише після приїзду спецтранспорту до колонії підтягується більше людей із символікою БЮТ. Пікет близько 100 осіб. Заздалегідь акцію не планували, кажуть партійці. Все, что сегодня власть делает против себя, она агитирует, чтобы на выборах мы сказали нет этой власти, а бросаться под автомобиль – это абсолютно не методы нашей партии на сегодняшний день. Мы вполне собрались здесь, чтобы выразить свою солидарность. Район Качанівської колонії – тихий приватний сектор Харкова. Мітинги для місцевих мешканців – дивина. Утім, через гамір вони не хвилюються. Радіють, зранку на перехресті засипали величезну яму щебенем. Бачите, як все чистенько у нас тепер. Убрали треугольничок. Да, так що у нас тут порядочок буде. А пусть шумят, нам не мешають. Вже привикли заводи шумят, всі тут шумять. Вот так вот. А мітинги там все. Там ми самі вийдемо помітингуємо. Що влаштують під стінами колонії у новорічне свято, бютівці наразі не вирішили. Однак у самому виправному закладі екс-прем'єра привітають. З нагоди свята – делікатеси тюремної кулінарії. Улучшене меню – це ми будемо готувати пирожки, салати і так далі. Любов Ніколаєва, ТВАЙ. Перші подробиці вбивства працівників Приватбанку у Донецьку. Як стало відомо ТВАЙ, із власних джерел співробітники установи сиділи за святковим столом, коли в банк зайшов чоловік із пістолетом Макарова, зірвав камери спостереження і вбив людей пострілами у голову. Гроші при цьому не вкрав. Загиблі – молоді працівниці банку і 45-річний охоронець. Міліція поки що нічого не коментує. Розслідувати справу будуть спільно із СБУ. Керівники цих відомств і заступник генпрокурора зараз у Донецьку проводять нараду. В усіх фінансових установах міста день жалоби. До місця трагедії люди несуть квіти та свічки. За словами працівників сусідніх офісів, до цього відділення не можна було потрапити просто так. Воно обслуговувало VIP-клієнтів, які заздалегідь повідомляли про свій приїзд. Для решти відвідувачів банк був зачинений. Глибоко потрясені, як воно то взагалі в наше время, ну, тяжко такого представити. То есть, как бы, грубо говоря, сейчас опять те же 90-е года, беспредел полный. Ну, то есть, вообще, ну, в голове не укладывается никак. В этом отделении были охранники. Это отделение было оснащено. Но вы понимаете, что отделение – это клиенты. И клиентов нельзя встречать с оружием наперевес. И, наверное, это невозможно. Этого нет нигде в мире. И если клиент открывает стрельбу, а вы знаете, что охранник тоже погиб, и, по всей видимости, была стрельба на поражение. У Харкові розгромили офіс патріотів України. Учасники цієї громадської організації вже заявили, що це спроба захопити їхнє приміщення. Вони упізнали нападників. Патріоти стверджують, що це спортсмени, які займалися у спортзалі, який також розміщений у цьому самому офісі. Нещодавно вони зареєстрували свою організацію «Бійцівський клуб України» за тією ж адресою. А ще раніше напали на місцевого лідера патріотів Андрія Білецького. За словами свідків, у вікна офісу кидали петарди, стріляли з травматичної зброї. У трьох патріотів забої та струси головного мозку. Міліція забрала до райвідділку 13 осіб і порушила кримінальну справу за статтею хуліганства. Они только выдернули решетку и разбили окно, но они открыли стрельбу в окно. Поэтому нам пришлось попрятаться за деревянными дверями. Забросили дымовую шашку внутрь и какую-то пиротехнику, какую-то серьезную, которая очень долго трещала.